Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про міжнародну політичну ситуацію. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную поговорити про актуальні теми, про актуальні політичні питання, які зараз активно обговорюються, в тому числі у ЗМІ. Пропоную почати із заяв генерального секретаря НАТО Столтенберга, що він зробив цими вихідними. Зокрема, його заява стосувалася того, що Союз, Альянс Росії та Білорусі загрожує політичній і військовій стабільності у Східній Європі. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою генсека? НАТО. Доброго дня, пане Андрію. Так, можна з цим погодитися. По-перше, цей альянс, да, якщо він буде відбуватися, якщо Білорусь та Росія поглиблять свою інтеграцію економічно-політичну, він призведе до того, що на території Білорусі може з'явитися повноцінні російські військові бази. Це може бути авіаційні бази або розміщені деяких сухопутніх підрозділів російської армії. Це ми говоримо вже фактично про кордони з Україною, тому що Україна є з Білорусю, з Росією. Не лише кордон з Україною, безперечно. Але якщо подивитися взагалі на агресивну політику Росії, то Україна тут сприймається лише як поле, да, як сфера боротьби між Заходом на чолі США і Російською Федерацією. І основний удар, да, на західну напрямку спрямовується якраз на Польщу. Тому Польща, яка має понад 1500 кілометрів кордону з колишніми радянськими республіками, вона, перш за все, буде під загрозою, а там ще і Прибалтійські республіки. А всі ці країни, як ми знаємо, є членами НАТО. Тому таке просування військової інфраструктури Росії на Захід, воно і викликає велике занепокоєння у НАТО. Тому що ну, це лише підсилить ескалацію, цю гонку озброєння розпочне в Європі, яку європейці, перш за все, хотіли б уникнути. З вашої точки зору, для чого це Росії? Тобто перехід такої, ну вже фактично він відбувся, ми пам'ятаємо 14-15 рік, якщо ми говоримо про нашу країну. Але навіщо Росії просування от саме військ своїх на захід, на кордони фактично з Європейським Союзом, з країнами НАТО? Дивіться, так, в 2014-15-16 роках Росія створила потужну військову інфраструктуру на кордонах з Україною, тобто, щоб тиснути, да, нависати над територією України саме от військову інфраструктуру. Щодо військової інфраструктури, яка може звідси в Білорусі чи посилиться та, що є в Росії на кордонах з ЄС, це викликано тим, що російська еліта, починаючи десь з 2014, да, після анексії Криму, вона почала остаточно мислити у категоріях холодної війни, розподілу, жорсткому розподілу сфер впливу в Європі. І тому вона сприймає ситуацію таким чином, що якщо вона зараз не посилить перша, то рано чи пізно американці чи НАТО, да, вони посилять свою інфраструктуру у Східній Європі. Будуть вже навпаки ще більше загрожувати російським інтересам у Східній Європі. Тому фактично в Росії це сприймають як гра на випередження. Хто перший розмістить? Тому що Кремль дуже болісно реагує на розміщення навіть не натовської, а американської військової інфраструктури у Румунії, у Польщі. От в 2020 році була окрема угода підписана між США та Польщею щодо розміщення додаткових сил. Тощо, вони сприймають це як спроба оточити, да, Росію, зменшити їхній геополітичний простір для маневру як в Європі, так і в Євразії. Тому Росія не сидить в обороні, вона навпаки намагається наступати, а ситуація, да, з Лукашенка, тому що, ну, режим Лукашенка зайшов вже в ізоляцію, вона лише, ну, підігрує, да, інтересам Москви в цьому регіоні. Так, а власне, от таке просування військової інфраструктури, я маю на увазі, як зі Сходу, якщо ми говоримо про Росію, так і з Заходу. Чи може це перерости, скажімо, у середньостроковій чи близькостроковій перспективі у якусь таку гарячу фазу військовий конфлікт? Навряд чи, тому що ні країни Балтії, ні Польща, ні Румунія
Румунія не є тими країнами, заради яких Захід, да, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, ну, Британія, будемо називати речі своїми іменами, вони підуть на масштабний військовий конфлікт з Росією. Тому що Східна Європа, це розглядається, ну, у старій Європі, да, як певний буферна зона між, власне, старою Європою і Росією, яка, ну, накачує свої військові та економічні потуги. Тому, скоріш за все, це буде таке, ну, нова холодна війна, нове тертя і нарощення зброї з обох боків. Але, ну, фактично, холодна війна вже кілька років вона має місце бути. Так, вона так не називається, але по тій геополітичній ситуації, яку ми спостерігаємо, в принципі, можна говорити про її продовження. Саме так, ще в 2008 році президент Росії Путін на Мюнхенській конференції виголосив сьому промову, де фактично, ну, концептуально сформував своє бачення оцієї, да, нової холодної війни, нових її параметрів. А після 2014 року Росія почала, ну, набувати своєму баченню конкретних рис. Військові бази, потуги, плани, зміна розташування військових баз в середній Росії заточена більше на Захід. Тобто там сприймається нова загроза своїм інтересам. Угу. Так, ну, власне, якщо ми говоримо про гарячу фазу конфлікту, ви сказали, що, в принципі, такого протистояння між НАТО і Росією чекати не слід. Все-таки це ситуація холодної війни. Але, все ж таки, якщо відбудеться загострення, для прикладу, на сході України, де дуже непроста ситуація, ми пам'ятаємо і весну, коли були такі досить значні жертви, да, хоча перемир'я, певне, було, воно було порушене. Якщо все-таки ситуація, скажімо, на сході України перейде у гарячу фазу конфлікту, знову ж таки, з бойовиками з ДНР, ЛНР і таке інше, то чи можливо говорити про можливість підтримки НАТО позиції України, яка не є членом Альянсу? Можна буде говорити не про підтримку НАТО в цілому, а про підтримку окремою країною НАТО України. Чому? Тому, по-перше, да, Україну навряд чи хтось з західних союзників, ну, бросить чи зіліє інтереси на когось з Росії. Тому що, до речі, якщо у новій конфігурації, да, геополітиці у Східній Європі, саме Україна виступає цим новим буфером між Росією та Європейським Союзом. Тобто, якщо намагатися уникнути військової гарячої фази на кордонах між НАТО та ЄС, то НАТО та Росію, то, ну, ідеальне місце ці перевантаження, да, каналізування це напрямок – це Україна. З іншого боку, забагато ресурсів і забагато підтримки вже було надано Україні, тому, ну, нелогічно і, да, політично недоцільно якраз таки йти на поступки Росії якраз у питаннях України. Тому у випадку, да, гарячої фази, по-перше, найперше допомогу нам нададуть Сполучені Штати Америки, це зрозуміло, навіть динаміка останніх 7 років каже, що на них припадає понад 90% військової допомоги від країн НАТО, саме лише на Сполучені Штати Америки. До того ж, можна буде говорити про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні статус основного союзника поза НАТО, оскільки, ну, в самому НАТО немає консенсусу щодо цього питання. Але от мені здається, що у питаннях України якраз таки нова адміністрація США буде і в Європі до цьому зацікавлені, будуть намагатися заморозити ситуацію. Навряд чи Москва піде на поступки, якщо вона, ну, її курс зрозуміли, да, це нова холодна війна, і йти на поступки, ну, навряд чи їм доцільне, да, росіянам. При Путіні, при його каденції. Тому, навпаки, Захід буде намагатися домовитися з Росією, заморозити цей конфлікт на Донбасі, щоб там або перестали стріляти, або обстріли, як зараз, були мінімальними. І тоді ситуація в Україні, ну, вона не буде такою критичною для відносин Заходу та Росії. Можна буде почати хоча б стратегічний діалог з тих питань, які цікавлять всі сторони. Поза Європою. От така організація, як НАТО, була створена у 1949 році після Другої світової війни. Наскільки військово-політичний альянс станом на 2021 рік, тобто станом на сьогодні, є ефективною, з вашої точки зору? Ефективність завжди вимірюється на конкретних прикладах або там, де є ворог. Проблема ще НАТО останні 10-15 років полягає в тому, що зник такий ворог. Якщо перша криза була пов'язана з тим, що, ну, зник СРСР, так, на початку 2000-х років з'явився начебто новий ворог – міжнародний тероризм після атак 2001 року, то зараз вимальовується образ Росії та Ірану як тих, да, основних потенційних конкурентів і ворогів НАТО. А Китай?
Китай – це більше суперник Сполучених Штатів Америки, але не Європи. У ЄПСів своє ставлення до Китаю, у них немає такої настороги, що там технологічно чи економічного змагання з Китаєм. Це вже більше турбує Сполучені Штати Америки, тому що Китай зазіхає на глобальну роль якраз таки і другої наддержави. Європейців це, вони більш... навіть першої. На перше. Європейці більш стримно до цього ставляться. У них через географічні і інші моменти. У Європи ж немає великих там союзників на Сході, у Східній Азії. Це вже це питання геополітики саме Сполучених Штатів Америки. Але проблема ефективності в тому, що немає чіткого сформованого ворога, а також є питання до того, що взаємодія всередині Альянсу, вона послаблена багатьма чинниками. З одного боку, це політика, яку проводив Трамп. Він фактично підривав своїми діями трансатлантичну єдність та безпеку. Це в першу чергу стосувалося відмови від фінансування НАТО. Фінансування – це вже питання політичне, хто скільки виділяє, як вони там домовляться. Тому що тривалий час НАТО був певним зонтиком для Сполучених Штатів Америки для гуртування і зміцнення свого впливу в Європі. І якщо б Трамп був зацікавлений, мабуть, політика була б дуже інакшою. Я про те, що, наприклад, конфронтація Туреччини та Сполучених Штатів Америки, коли Туреччина закупає військову продукцію в Росії, там протизенітні комплекси чи інші, і тощо, це підриває всередині цю атмосферу єдності. До того ж, більшість операцій під егідою НАТО, які здійснюються, за останні 10 років в них приймали участь не більше половини членів. Тобто немає навіть стійкового інтересу всіх членів цього об'єднання до спільних операцій, тому що немає такої явної військової загрози. Так, власне, та новина, яку вже обговорюють, напевно, з квітня місяця і з другої половини квітня, це майбутній саміт НАТО, який запланований на 14 червня. Чого від нього можна чекати? Це буде перша зустріч союзників на чолі з Байденом після його обрання. По-перше, скоріше за все, Байден заявить про перезавантаження ставлення Сполучених Штатів Америки до НАТО і підтвердить ті американські зобов'язання перед Північно-Атлантичним альянсом, які існували і до цього. Питання фінансування, я думаю, буде знято, або воно буде пом'якше. Тобто Сполучені Штати Америки або відмовляться від тих позицій, на яких стояв Трамп, щоб члени збільшили до 2% ВВП витрати на оборону, або намагатиметься це згладити зменшення, там не 2%, а 1,7%. Навіть не на оборону, а конкретно на НАТО, як на військово-політичний альянс. Так. Тому, я думаю, це буде налагодження цієї конструктивної діалогу всередині. Звичайно, будуть дискутуватися питання Росії, тому що питання санкцій чи ескалація між НАТО та Росією, вона ж нікому не вигідна, тому що навряд чи хтось зможе здобути стратегічну перевагу, чи навіть перемогу вже не йдеться у цій ситуації. Тому будуть шукати якихось компроміси чи формули цих домовленостей з Росією, щоб знизити цю стратегічну нестабільність або тертя між якраз таки у Східній Європі, між НАТО та Росією. До речі, Україна може стати таким компромісом, наприклад, питання ж вступу до членства НАТО, вона формально відкрита. Ми про це ще поговоримо, про Україну і НАТО. Вікторе, я хочу з вами поговорити трохи про порядок денний, який, власне, вже запланований. Столтенберг його озвучив, це 9 пунктів, я про такі основні. Першим пунктом позначення – це зміцнення колективної безпеки від усіх загроз. От ми трохи торкнулися цього питання, але я хотів більш докладно, які взагалі є загрози для країн НАТО і для НАТО, як для військово-політичного альянсу? У нових умовах, звичайно, я сказав про такі образи, образи Росії та Ірану як загроз, але це швидше такі навіть стратегічно на середньострокову перспективну загрози або можливі проблеми. Серед тих загроз, які вже зараз турбують країни НАТО, перше – це інформаційні та кібернетичні загрози, атаки, зокрема, з боку китайських і російських хакерських угрупувань. Це міграційні кризи, які знаходяться по периметру НАТО, Європи, потік, він доволі стабільний до Європи, з Близького Сходу та з Азії, і створює чимало проблем. Це питання тероризму, як на кордонах є, так і всередині, тому що з потоками біженців терористи просочуються до
Ну, а також питання завершення військових операцій в Іраку, в Афганістані, в Сомалі і в інших країнах. Тобто ці проблеми, і, зокрема, стабілізація ситуації на кордонах НАТО з іншими країнами, тому що це також викликає занепокоєння багатьох країн, тому що, ну, за виключенням Північної і Західної Європи, тому що вони не мають таких великих, да, кордонів з іншими країнами, там більше природні кордони, так, океани та північ, так, Європи, то Південно-Східна Європа, ну, там крізь всього кордону є, ну, зони нестабільності, а це, ну, можливі ризики бути втягненими або в військові конфлікти, або в якихось внутрішні кризи в цих країнах, чого б НАТО знову таки хоче уникнути. Так, інший пункт – це стимуляція інновацій, як зазначено у тому, що говорив генсек НАТО. От ми з вами згадали, що ця організація була створена після Другої світової війни за кілька років, у 1949 році. От якщо є такий пункт, чи не є це констатацією того всередині НАТО, що ця організація до певної міри застаріла? Як це багато говорять, скажімо, про ту ж Організацію Об'єднаних Націй, яка була у 1945 році створена? Є такі, да, ну, твердження або стереотип про застарілість НАТО останні 10 років, він активно мусується. Але з іншого боку, більш ефективної, так, системи колективної безпеки у світі немає. До того ж, якщо ця організація застаріла, тому чому до неї тягнеться черга навіть зараз на вступ? Це країни Західних Балкан, Сербія, Чорногорія, Боснія, Герцеговина та Албанія мають певні амбіції, да, увійти. Це Україна, Грузія, Молдова. Ну, скажімо, у Сербії, я думаю, або у Чорногорії, да, там все-таки досить сильний проросійський настрій, тому там така ситуація в цьому плані не дуже однозначна. Але політична еліта, тобто є курс, да, на входження в НАТО, є такий певний запит. Ну, до речі, як і в Україні в 2000-х роках, коли і суспільство, і еліта були розділені в питанні НАТО. Одні виступали за НАТО, тобто і є Україна, ще, як я казав, Молдова та Грузія, да, це тріо. Тому я не можу сказати, що організація застаріла, вона просто потребує нового бачення, а головне – нових якихось рішень з точки зору внутрішніх взаємодій, тому що чим більше стає, да, тим важче приймати узгоджені рішення. А також перегляду саме концептуальних, да, викликів, хто є ворогом, які є завдання на поточну перспективу і де потрібно зміцнювати інфраструктуру. Угу. Так, інший пункт, який зазначив генеральний секретар, це надання підтримки країнам-партнерам. Тобто, ну, от ми згадали країни, які не є членами НАТО, але тим не менш прагнуть туди. Якою ця підтримка може бути? Це військова, це політична, яка? Якщо ми говоримо про військову підтримку, то НАТО, як правило, ну, надає цю підтримку у виключних випадках і то під час, ну, дуже гарячих військових дій. І таких прикладів, ну, є одиниці за останні 30 років. Мова йде про технічну підтримку. Це стандартний пакет, це технічна підтримка, відкриття різних центрів НАТО щодо інформації, документа обігу. Це допомога експертна щодо розробки національного законодавства у сфері безпеки, ну, щоб ті країни, які хочуть приєднатися або більш інтегруватися у згоду дій, вони мають і відповідно мати правову та військову, да, інфраструктуру та стандарти. Ну, це, власне, перехід країн-кандидатів чи тих країн, які претендують на цей статус, на військові стандарти НАТО. Управління військами, забезпечення військ, зрештою навіть ієрархія, да, цих чинів військових, ну і, звичайно, озброєння та сумісність оцих національних, да, підрозділів з іншими країнами НАТО. Це вже питання навчань, тренінгів та військових радників. Угу. Також буде підійматися проблема клімату в рамках цього саміту. Яке взагалі от відношення, які стосунок має військово-політичний альянс саме до клімату? Ну, я ж кажу, ця проблема невизначення, да, концептуальних образів проблем та ворогів. Якщо з ворогами якось можна розібратися, але, ну, конкретні проблеми, вони потребують концептуалізації, вже намагаються знайти інші. Хоча, як на мене, треба зосередитися на внутрішніх питаннях НАТО, прийняття рішень, механізмів та от питання, да, розподілу ресурсів і пріоритетів, да, на що НАТО має більше спрямовувати ресурси всередині. А це клімат, ну, потрібно створити якусь, ну,
порядок денний та його наповнити, щоб було про що говорити. Тому що ну, центральна тема все одно буде згладження того шлейфу, який залишився після Трампа та його цікавої зовнішньої політики у Європі, перш за все. В контексті того, що ви сказали, дивно, що не будуть обговорювати тему коронавірусу. Це, в принципі, у порядку денному будь-якого саміту, будь-якої зустрічі такого високого рівня це є, але тим не менше. Вікторе, от ви згадали стосовно Трампа, стосовно відношення до цієї організації, стосовно відношення до фінансування цієї організації. Власне, будуть також обговорювати представники країн-членів на цьому саміті питання інвестицій, питання грошей. Да? От, чи на достатньому рівні фінансується ця організація для того, щоб власне, здійснювати свою діяльність? Це дуже складне питання, тому що, як і питання ефективності, воно прив'язане до конкретних загроз і проблем. Коли їх немає, важко говорити, чи достатньо. Проблема в тому, що і Трампа злило, полягає в тому, що провідні країни Європи тратять на власну оборону в національному бюджеті значно більше в 2-3 рази, ніж на відрахування на НАТО. А в випадку країн невеликих потуги членів НАТО, то вони на оборону майже тратять значно менше, тому що вони намагаються захищатися зонтиком більш потужних країн. Наприклад, Латвія, Литва, Естонія захищаються авіаційним військовим зонтиком з боку Німеччини, тому що німецькі в основному винищувачі патрулюють повітряний простір цих країн. Тобто проблема ж тут треба, то я не можу прямо зараз сказати достатньо ефективно, проблема в тому, що як змусити перш за все провідні країни Європи поступитися в цьому питанні, а головне пріоритети, треба бачити, які пріоритети вони для себе вироблять, на що витрачати ці гроші. Якщо це закордонні операції, тут буде дуже важко взагалі змусити європейців збільшити фінансування, оскільки у більшості випадків в них зацікавлені, перш за все, Сполучені Штати Америки. Якщо це розвиток військової, інженерної інфраструктури або наукових досліджень в сфері оборони, технологій всередині ЄС, я думаю, дискусія така буде більш конструктивною між союзниками. Чи буде обговорюватись в рамках саміту, з вашої точки зору, тема України? Зрозуміло, що коли оголошується певний порядок денний, то дуже рідко так визначається, що буде обговорюватись та чи інша країна, ситуація в цій країні. І тим не менше, от про Україну будуть говорити? Безперечно. По-перше, Україна є доволі гарячою територією у Східній Європі через конфлікт. По-перше, саме Україна викликає і тертя між НАТО, ЄС, Заходом та Росією. А по-друге, власне ж, Байден же прилітає в Європу не лише для того, щоб прийняти участь у саміті НАТО, а після нього він ще зустрінеться з Путіним. Тобто, логічно, що якщо він прилетів ще для того, щоб говорити увесь контекст американо-російських відносин, включно з Україною, то це ж питання він і підніме перед західними саміту, в рамках саміту. Тому що це питання, до речі, воно є одною, окрім міграції в Україну, це друге по важливості питання європейської безпеки на континенті. Так, у такому випадку, чому представників України, хоча Україна не є країною-членом НАТО, не запросили до дискусії? Україна навіть не має плану дій щодо членства на даний момент НАТО. Я так розумію, що цей перший саміт він буде проведений за закритими дверима, лише серед членів, тому що якраз таки країни учасники будуть намагатися зрозуміти підходи саме Байдена, адміністрації Байдена до майбутнього НАТО та комунікації з союзниками. І я думаю, тут якраз таке питання внутрішньої єдності, а не відносин НАТО та зовнішніх країн. Хоча, звичайно, питання України буде, тому що воно ще і підриває цю внутрішню єдність, тому що є багато різних поглядів всередині НАТО щодо майбутнього України у цій організації. Ви згадали про ПДЧ, про план дій щодо членства стосовно України. От я пам'ятаю, дуже активно це обговорювалось у 2008 році, що нададуть Україні, і США виступали тоді президентом, був Джордж Буш-молодший стосовно надання ПДЧ, але цього так і не сталося. Ні у 8-му, ні в 10-му, ні в 14-му, ні от зараз ми маємо таку ситуацію, що також нема ПДЧ в Україні. Чи можна чекати у середньостроковій перспективі надання Україні такого плану?
В середньостроковій, я думаю, до 2000, після 2023-2025 років, я думаю, ми його отримаємо. Тому що логіка політичного процесу йде у цьому напрямку. Але ж, ну, знову ж таки, деякі країни виконали план ПДЧ за 5 років, а деякі його виконували 20. Тобто самонадання не є вирішенням всіх проблем, і до нього не треба ставитися до як певного документу, якому треба поклонятися та бити в набати, що ми цього досягли. У цьому питання є три складові, тому що отримання ПДЧ. Це політична воля, да, країн-учасників, це законодавчі моменти, які треба вирішити, і це військовий компонент, тобто внутрішні реформи нашого сектору безпеки, щоб воно було сумісно з НАТО. З усіх трьох питань у відносних країн є великі проблеми. Якщо ми говоримо з самого базового, да, це військова інфраструктура. Ну і територіальний конфлікт до цього, мабуть, ще слід додати, яке має місце. Знаєте, в науковій, як в журналістиці багато пишуть, що це є пересторога, але у принципі воно не є прям таким базовим конфліктом. Коли є політична воля, країну можуть прийняти із територіальним конфліктом. Наприклад, ну якщо буде політична воля щодо Грузії, її приймуть набагато раніше і легше, ніж Україну. Да, хоча там є конфлікти. Абхазія так піде на Осетію. Тобто там трохи інші моменти, це військовий момент, тому що ну, Україні потрібно пройти величезний шлях, щоб узгодити військові стандарти, перевести військо. У нас же чому проблема? За пана Зеленського вже 2-3 роки поспіль план, річний план дій України НАТО, тобто що Україна зобов'язується як домашнє своє завдання виконати, він підписується ледь не всередині року. Тобто навіть не, ну, потім з його виконанням проблема, він не виконується на 30-40%. Навіть і при Порошенку така була ситуація. Друге, це законодавство. Дуже багато законопроєктів від реформування СБУ, Укроборонпрому, ну, викликають ну, проблеми, так, з їхнім прийняттям. Вони лежать у парламенті і дуже важко проходять. Те ж саме, да, законодавчі зміни остаточно там розмежувати посади Генерального штабу, головнокомандуюча Збройних сил України, міністр, тобто там є багато прогалин, хто за що відповідає, це викликає, ну, навіть в сьогоднішніх реаліях, конфлікт всередині військового керівництва України. Ну і, звісно, політичний блок проблем. Провідні країни, да, Німеччина, Франція, Італія, вони не хочуть, ну, кулуарно, да, це не пряма позиція, вони не хочуть бачити Україну і НАТО, тому що буде створити зайвий ризик напруги у стосунках з Російською Федерацією. Ця позиція не публічна, тому що публічна воно прикривається риторикою про те, що нам треба виконати великий об'єм там, домашнього завдання, але є великий супротив всередині НАТО, навіть щодо надання плану дій до членства НАТО. Тому ми зараз не на саміті. Вікторе, на жаль, наш час вже закінчився. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре. Дякую.